Нікому ж зла не робили. І тут, і там подруга з сином пішли. Ми всі дружили дружно, ми робили на заводі, ми як одна сім'я. А тепер тільки дивишся, чи буде там той дом. Мені перший внук ото подзвонив, лише бомбу кинули 2 березня. Бабусю, у мене вже нема квартири. Яка, слава Богу, що вижив і здоров'я. Таке наше покоління. 3 революції. 3 революції. І ще й війна на одне покоління – це забагато. Забагато. Жалко діток цих. Жалко всіх. Ні, тільки про добре. Нічого поганого не думаємо. Скоріше б хлопці наші їх вибили від це. Скоріше б це. І тоді вже ми всі гуртом візьмемося, ми піднімемося. Ми українці, нам не страшно.